ти досконала машина смерті. Безстрашна. Безжальна. Це її ти все своє життя шукав. І тепер вона тут. Це точно вона? Точно. Добре, кінчайте. Хто ти такий? Той, хто врятує тебе. Людям із слаборозвинених світів важко усвідомити, що вони не самі у Всесвіті. Ваша величність, Кейн – найліпший солдат, з яким я стояв пліч-о-пліч. Якщо все так, як ти кажеш, без бою звідси не вирватись. Твоя земля – лише крихітний елемент дуже складної системи. Здається, у мене перед вами є перевага. Звісно, ви ж мене викрали. Деякі життя завжди будуть цінніші за інші. Юпітер!